Далі розглянемо дві найпопулярніші схеми блокового шифрування. А що таке схема блокового шифрування? Ну, більш детально, так скажімо, так? Тобто тут у нас, тут ще бачите, залишились сліди загальної схеми ітеративного шифру, так? Але ми наразі будемо описувати дві схеми, що мають певну структуру раундової функції, і з цієї структури будуть випливати певні властивості. Ось. О, ну давайте. Перша схема називається SP-мережа від англійського. Substitution, permutation, network. SP-мережа – це ітеративний блоковий шифр, в якому кожен раунд має ось таку форму. Спочатку виконується додавання із ключа, так, у вхідного блоку X. Потім до блоку даних застосовується нелінійне перетворення. Я ще буду все пояснювати, тому зараз просто малюю. Ну, нехай у нас буде 4. Тут певне, нелінійний шар, шар у сенсі леєр, а не у сенсі сфера, заповнена чимось, так? А потім до цього всього застосовується певне лінійне перетворення, що охоплює увесь блок. Тобто це один раунд шифрування. Далі йде наступний раунд шифрування, що має таку саму форму, так? Потім третій, четвертий, п'ятий і так далі. Наприкінці в самому кінці використовується ще одне додаткове додавання із ключа. Ось. От, власне, це SP-мережа. Значить, чому так? Чому така назва? Що ця схема блокового шифрування, вона безпосередньо реалізує ідею Шеннона, як будувати блокові шифри. Власне, Шеннон її вигадав, якщо що. Так? Тобто, в нас є раундове перетворення. Воно складається з трьох частин. Ми перемішуємо дані із ключем. Ми використовуємо нелінійні перетворення, щоб зробити цю залежність якомога більш складною. А потім використовуємо лінійні перетворення, щоб розмішати статистики. Тобто, щоб ще згладити, вирівняти. Ось. Одного раунду недостатньо, тому що ми ще раз додаємо інший ключ. Тобто, інші залежності з бітами ключа. Знову використовуємо нелінійний шар і лінійно все розглажуємо. Потім так, третій, четвертий, п'ятий і останній. Навіщо наприкінці додавати окремий ключ? Ну, щоб саму цю раунду систему ще якось змінити? Та ні. Ну, принципи Кірхгофа, Кірхгофса, прості господі, пам'ятаєте? Тобто зловмисник знає все, він не знає лише ключа. Ось тут у нас перед цим раундом L, тут S. Тобто це R-ти раунд, так? Якщо б не було цього додавання. Знає зловмисник L? Знає. Знає зловмисник S? Знає.
то він бере і відкочує назад ці перетворення. Тобто, якщо нема ось цього фінального додавання, воно має спеціальну назву – забілювання. То у нас оці два перетворення стають, ну, беззмістовними. Тому що їх можна просто викинути, і на стійкості шифру це не пов'язано. Ну, на стійкість шифра це не вплине. Ось. Ня? Ну, тепер давайте більш детально. Нелінійний шар. Він складається з множини так званих S-блоків. Ну, назва, швидше за все, походить від Substitution Box. Насправді невідомо, чому так. Можливо, просто випадок. Значить, S-блок — це просто булева функція. N в N. Ну, навіть не N, навіть так. І від цієї функції ми вимагаємо, щоб вона була суттєво нелінійною. Так? Ну, я пишу та ін, ну, тому що всі інші властивості, які ми можемо пов'язати з даним S-блоком, ну, ми їх також будемо намагатись досягти. Ну, але знов таки, якщо це нелінійна булева функція, ми не говоримо тут про кореляційний імунітет, наприклад, так? Бо його ми тут не досягнемо. Ось, відповідно, у вас вхідний блок даних, ваш X, він буде розбиватись на шматочки довжини T. І нелінійна заміна, ми беремо кожен шматок і замінюємо своєю функцією, що тут стоїть. Тобто у нас S-блоків може бути декілька, вони можуть бути різними. То тут буде відповідно S1 від X1, S2 від X2. Sm від Xm. Да. Довжина S-блоків в сучасних блокових шифрах ну, 4 або 8 бітів. Є екзотичні алгоритми, де T дорівнює 3, наприклад. Ну, то дійсно екзотичні алгоритми. Чому саме так? Чому 4-бітні або 8-бітні? 16-бітні. Ні, чому не можна взяти просто S-блок довжини 64 біти і використовувати його? Як ви будете зберігати такий S-блок? Тобто, для того, щоб воно ефективно обчислювалось, треба цей S-блок якось зберігати. Його можна зберігати просто табличкою, тобто обчислити значення на всіх можливих входах. Ну, для 4-бітного у вас там буде 16 значень по 4 біти кожен, так? У 8 байт можна упакувати. Для 8-бітного буде 256 значень по 1 байту кожен. Ну, 256 байтів. Таку пам'ять можна собі дозволити. Навіть у пристроях, ну, дуже малих, так? Якщо обирати більше, ну, то вам потрібно бути більше пам'яті. І вже, скажімо, для 16 бітів, ну, цієї пам'яті стільки, що її вам ніхто не дасть. Ну, нема таких ресурсів. А не можна використовувати для S-блоку неопорядковану? Неопорядковане збуття, наприклад, якісь певні номери. Ну, тобто, перший блок будуть подаватися X1, X5, X5. Є такі, це погано. Ну, тому що ти не використовуєш всі біти входу, відповідно, в тебе властивість перемішування буде не виконуватись. Типу... Дивіться, ми розвиваємо... Ми тут розбиваємо на блоки, які йдуть один за одним, так? Ну. А ми ж можемо назвати блоки так, ну, типа перший, третій, десятий біт. Навіщо? Перший блок. Ну, ускладнити, в принципі.
Ну, це робиться лінійним перетворенням на минулому раунді. Ні? Ось. Так от, можна S-блоки зберігати не таблично, а можна, скажімо, вивести певну аналітичну форму і обчислювати їх як функцію в заданій точці. І так часто роблять, якщо у вас якісь там смарт-картки, де пам'яті взагалі дуже мало, і там треба ці S-блоки дійсно обчислювати, ну там тоді, відповідно, ефективна реалізація у там вентилях. Ну і знов таки, чим більше S-блок, тим складніше його буде реалізовувати. І це також, ну, стає складно. З точки зору саме практичної реалізації. Тому наразі S-блоки, вони невеличкі. Невеличкі S-блоки простіше шукати, простіше доводити, що вони мають гарні криптографічні властивості, і простіше використовувати на практиці. Але щоб потім, ну, у нас фактично кожна частина вектора X оброблюється незалежно. Так ось, щоб побудувати залежність між ними, ми використовуємо перетворення L, яке перемішує між собою всі ці біти. Ну, якимось лінійним чином, так? Ну, проста, наверно, не можна. Значить, на початку, тобто у 70-80-ті роки, в якості лінійних шарів використовували звичайні бітові перестановки. Перестановки бітів поміж собою. Ось. Ну, відповідно, звідки назва пішла? Substitution — це S-блоки, вони виконують підстановки, так? Потім йде перестановка бітів, ну це permutation, так? Перестановка. Зазвичай намагались переставляти біти так, щоб біти після одного S-блоку на наступному раунді потрапляли у різні S-блоки. Ну і тоді наступне виконання S-блоку створювало залежність поміж усіма бітами вхідного блоку. А наразі перестановки бітів вважаються вже не такими гарними, є конструкції суттєво краще з точки зору сучасної криптографії. Тобто зараз це можуть бути складні матричні перетворення. Ну, скажімо, над скінченним полем розмірності t. А може бути щось інше. Ну, я наразі знаю три принципові конструкти побудови лінійних перетворень для сучасних блокових шифрів. Потім, можливо, колись я вам це розповім. Так. А у нас перетворення S-блоку та лінійного шара, вони ніяк не можуть залежати від ключа. Чи, в принципі, якісь... В схемі ZSP-мережі не залежить. Це структура схем. Є узагальнення, коли у вас S-блоки, ну, ми замість того, щоб додавати ключ окремо, ми використовуємо S-блок як залежну від ключа функцію. Так? Тобто ми вносимо цей ключ туди. Ось. Так, додавання із ключем. Знов таки, 99 відомих мені алгоритмів блокового шифрування, побудованих на принципах SP-мережі, використовують в якості додавання із ключа просту звичайну операцію XOR. Бо вона проста, бо вона дозволяє потім виводити оцінки стійкості до відомих криптоаналітичних атак. Є, ну, 4, пам'ятаю, алгоритми, які використовують додавання за модулем 2 в степені n, або 2 в степені t, або ще якусь специфічну операцію.
Да? Ось. Ну, тут майже все, що можна було сказати, сказали. І потім у нас буде шифр AES, який побудований саме на цьому принципі. Ну і там вже ви побачите, як ці перетворення реалізуються вже в конкретних реалізаціях. Знову сказанув. Так, є питання? А повинні бути. А як ми розшифровуємо листо мережі? Ну все в двонадцятому порядку. Так, тобто... Розшифровування, так? Ми починаємо з того, що додаємо останній раундовий ключ. Потім ми використовуємо зворотнє лінійне перетворення. Так. Потім ми використовуємо зворотні ж S-блоки. І це буде один раунд розшифрування. Так? Бачите, що тут лінійні-нелінійні шари помінялись місцями і змінили свою форму, взагалі кажучи. Так? Ну і так далі. Кожен раунд просто в зворотній бік виконуємо всі операції. Що з цього випливає? Щоб це був коректний шифр. Всі перетворення мають бути бігтивними. Значить, всі S-блоки повинні бути бігтивними перетвореннями, і лінійне перетворення також повинно бути бігтивним перетворенням. Бо якщо щось з цього не бігтивне, ви не розшифруєте потім просто. І все. Да? Ну, приклади. Ну, давайте просто назви напишемо. Правильно, давайте FK-1, правильно? А? Ці три блоки — це FK-1. Там дужка стоїть. Ну... Один раунд розшифрування. Я б не казав, що це F-1, тому що F-1 має зовсім іншу структуру. Там додавання із ключем буде наприкінці. Ось. Ну, якщо це один раунд дешифрування, то можливо добити. Ні, стоп. FK+1 має бути першим раундом, а потім блок другий раунд. Можна і так трактувати. Ну, мені приємно так трактувати. Мені завжди приємно, коли на початку дані замішуються із ключем, бо вони перетворюються випадкові. А потім вже з ними щось виконується. Так? Так. Шифр AES. Побудован як SP-мережа. Шифр ARIA – один з двох стандартів блокового шифрування Південної Кореї. Побудований як SP-мережа. Шифр Кузнечик – останній стандарт шифрування Російської Федерації. Побудований як SP-мережа. Шифр Калина – наш поточний національний стандарт шифрування, побудований як SP-мережа. Ну і такі вже. Шифр Криптон, шифр Сквер – це вже історичні шифри, але, ну, Криптон – це один з фіналістів конкурсу AES, Сквер – це батько алгоритму, який був стандартизований як AES, так? Скажімо... Алгоритм Present – це один з найпопулярніших наразі алгоритмів легкої криптографії, тобто алгоритми для embedded девайсів і для інтернету речей, що, ну, повинні мати дуже ефективну реалізацію. Ну, ось він також побудований як SP-мережа. Ось. Ну, і тут таких алгоритмів дуже багато, насправді, побудували. Ось. Особливо після того, як був стандартизований AES. Бо всі стали будувати алгоритми, що дуже схожі на AES. Що Калина, що Кузнечик. Так. Добре. Чи є питання до SP-мереж?
Тоді будемо розглядати схеми Фейстеля. Схеми Фейстеля були вигадані. Вгадайте, ким? Хорстом Фейстелем. Ну, він. В залежності від того, скільки німецького коріння в ньому вважати, то він буде Фейстель або Файстель, або Файштель. Ну, тут хто як вміє. Я буду посилатись на нього як схему Фейстеля. Ось, на американський чим. Це співробітник IBM і один з розробників алгоритму DESP. Власне, він для IBM і вигадав цю схему блокового шифрування, яку буде розповідати. І потім вона була імплементована у алгоритм DES, стала популярною і 20 років, 20-30 років, будувалися алгоритми за схемою Фейстеля. Ось. А потім стандартизували AES і почали будуватися алгоритми на основі SP-мережі знову. Ось. Отже, раундова функція схеми Фейстеля має таку специфічну форму. Вхідний блок розбивається на дві частини рівної довжини. Є певне раундове перетворення F. Яке залежить від поточного ключа. Оці частини позначимо як X та Y. І функція F застосовується лише до однієї половини, ксориться з іншою, після чого вони міняються місцями. Ось. Тобто, якщо це писати аналітично, то функція, ну я буду писати від x, y, так? Але це один блок, який розбитий на дві половини рівної довжини. І на виході ми бачимо, що y у незміненому виді перейшов справа наліво, так? А у правій частині у нас буде x, який зоксорили з функцією fk від y. Так? Відповідно, схема блокового шифрування буде називатися схемою Фейстеля, якщо вона буде мати ось таку форму. А, тут x, y теж. А. Що таке swap, зараз поясню. Тобто ми послідовно застосовуємо R раундів ось такого виду, а наприкінці ще раз міняємо місцями ліву та праву частину. Потім скажу навіщо. Ось. Так. Чи все вам зрозуміло в тому, як це виглядає? Чи є якісь питання до того, як воно виглядає? Тоді ви можете сформулювати мені основні властивості схеми Фейстеля, які одразу впадають у вічі. Розсіювання. Та не факт. Залежить від функції. Так. Ну, перемішування точно. Свап несколько раз. Ще раз? Свап несколько раз. Чому? Один раз лише? Тобто ось є функція шифрування, так? Ви шифруєте, шифруєте, шифруєте. Ну, просто малювати довго. Так, міняєте місцями. А коли у вас раунди шифрування завершились, ви ще раз міняєте місця, так? Тобто фактично відміняєте останній своп двох частин.
Ні? До чого зараз підійти? Значить, по-перше, вам потрібно реалізувати раундову функцію від половини блоку. Якщо у вас блок 64 біти, то вам повинно, вами повинна бути реалізована функція від 32 бітів. Ну це ж суттєво краще, ніж реалізувати функцію від 64 бітів. Так? Ви ж не забувайте, це все розроблялось у 70-ті роки, коли вас, ну, ви були дуже маленькими, а комп'ютери були дуже великими. І обчислювальних ресурсів не було. Ну так, як завжди. Ось. І тому питання ефективної реалізації, вони були дуже актуальними на той час. Вони наразі актуальні, але вже, ну, з інших аспектів. Друге. Схема Фейстеля інволютивна, в тому сенсі, який ми казали перед цим. Тобто процедура розшифрування буде відрізнятися від процедури шифрування лише порядком раундових ключів. Звідкіля це випливає? Ну, у вас кожен раунд шифрування складається з двох частин. Де у вас функція фі, це власне x плюс fk від y, а swap це знов таки очевидно, чи вам, що swap є інволютивним перетворенням? Так. Да. Чи очевидно вам, що функція фі буде інволютивним перетворенням? Так. Тобто у вас y не змінюється. При повторному застосуванні ми до цієї частини знову додаємо f від y, і воно скорочується. Так? Тобто ці дві функції є інволютивними. Як виглядає схема шифрування? Тобто спочатку ви робите фі від k1, потім swap, потім фі від k2, потім swap, потім фі від kr того, ну давайте r-1, потім swap, потім фі від kr того, а потім також swap, але потім ще один swap. І два останні swap скорочуються. Аби xo це було? Де XOR, котику? Ну, FK, swap, XOR. FK2, swap, XOR. Ну, вона ж має бути XOR між частинами. Результатом FK, тета. Котику, посиди і помедитуй над тим, що тут написано. Це ось? Це застосування функції фі. Ось застосування функції swap. Ось застосування наступної функції фі. Ось застосування наступної функції swap. Так? І це послідовність перетворень, кожен з яких є інволютивним. Тому для того, щоб розшифрувати, просто треба їх переписати в зворотній бік. І маємо, що є в мінус перший. Спочатку потрібно перетворення зворотнє до фі. А це фі, тому що фі інволютивне. І маємо, що це фі від kr, потім swap. Потім фі від kr-1, а потім swap. Ну і так далі, і тут наприкінці буде фі від k1, потім swap, а потім swap ще раз. І він знову таємничо зникає. Ням? Тобто у нас навіть ключі будуть у правильній послідовності.
Ну, зворотній. Тут в прямій послідовності, тут зворотній. Да? Так, от на цим вдома знов-таки помедитуйте. Ви повинні розуміти, як це виглядає. Малюйте картиночки в один бік, зворотній бік. Я так робив, допомагаю. Так, що ще треба сказати про схему Фестеля? Все. Так. А приклади? Приклади. Будуть вам приклади. Можливо, навіть зараз. Да. Ну, власне, алгоритм ДЕС, з якого все почалось. Почалось насправді з алгоритму Люцифер, але ДЕС це був перший опублікований, стандартизований алгоритм блокового шифрування, і ось з нього і покатилось. Да. Наш улюблений шифр ГОСТ. Попередній стандарт Російської Федерації, міждержавний стандарт в країнах СНД, і він ще має силу стандарту і у нас також. Розглянемо. Шифр Камелія – це, ну, фактично, державний стандарт Японії блокового шифрування. Шифр СІД – це другий державний стандарт Південної Кореї. Шифр Касумі – це шифр, який використовується у мережах 3G для шифрування. Ось. Ну і знов-таки, їх також дуже багато було розроблено. Так, що в мене з часом? Все, дійсно все. Та ні, хоча ТГМ властивості і чому його більше використовують? Так, да, ДЕС я вже сьогодні не успів. Ну ладно. Так, тоді... Останні речі на сьогодні. Так от, ну окрім цих двох схем, існують інші схеми блокового шифрування. Ну, зокрема, із серед відомих. Схема Лайо-Мессі. На якій побудовано шифр IDEA, що був довгий час головним алгоритмом шифрування у PGP. Так звані ELTA-R схеми. Це модифікації схеми Фейстеля. Ну, зокрема, L-схема лежить десь у середині шифру Касумі. Шифр Касумі має каскадну структуру. Там схема Фейстеля, раундове перетворення якої є маленький блоковий шифр, побудований на L-схемі, в якому раундове перетворення є зовсім маленький блоковий шифрик, побудований на L-схемі із нерівними частинами. Тобто незбалансовані схеми. Ось. Ну і то маємо блок 128 бітів, раундове перетворення є блокові шифри 64 біти, о ні, ще забагато. Так, внутрішні 16 бітів, середні 32 біти, так, а зовнішні 64 біти, так. Це в Камелі 128. Ось. Є... Так звані узагальнені схеми Фейстеля, їх десятки. Ну, схема Фейстеля розбиває блок на дві частини і оброблює половину, так? В узагальнених схемах Фейстеля розбивається не на дві частини, а на чотири частини, на вісім частин. Ось. На шість частин. Ну, зазвичай на степінбійки розбиває, так? І може оця раундова функція застосовуватись до одного блоку. Або там до двох, до трьох, до чотирьох блоків. Або до кожного блоку. Тобто,
Там є різні схеми побудови. А ну, як воно їх... свопається? А воно не свопається, воно зсувається. Ну, тобто, скажімо, застосував раундову функцію і все на один блок зсунув. Ось. Ну, вони втрачають властивість емулятивності. А, скажімо, шифр Skipjack, дуже весела історія з шифром Skipjack, він побудований як узагальнена схема фейстеля з 4 блоками. І щоб зберегти інволютивність, там перші 18 раундів мали одну форму, а наступні іншу. Так, щоб у сумі це був інволютивний шифр. Ось. Ну, таке. Так. Знов таки. Включаючи, але не обмежуючись. Схем блокового шифрування насправді можна вигадати дуже багато. Але СП-мережі і схеми Фейстеля, вони вже досліджені вздовж і впоперек. Все, що можна про них знати, ну, з великою імовірністю ми вже знаємо.